В Україні змінили правила ввезення гуманітарної допомоги з-за кордону. Оновлений регламент почав діяти з 1 квітня. Він передбачає повну цифровізацію процесу оформлення вантажів. За задумом, це має полегшити роботу волонтерів, а також запобігти зловживанням і контрабанді. Як же працює нова система, запитаємо у Андріана Гутника, волонтера Центрального штабу оборони Львова. Пане Андріане, я вас вітаю, слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Отже, як пілотний проєкт цифровізація везення гумвантажів в Україну діяла з грудня минулого року? І як можете оцінити вже цей проєкт, з якими проблемами стикалися волонтери і чи вдалося їх усунути? Ну, з 1 квітня від вчорашнього дня запрацювала нова система. Це насправді доступний електронний інструмент для обліку гуманітарної допомоги. 4 місяці від 1 грудня 2023 року працював такий пілотний проект, де можна було подавати декларації як і в електронному вигляді, так і в паперовому безпосередньо на митниці. Але від вчорашнього дня можливий тільки електронна подача декларації. Благодійний фонд чи волонтерська організація має 30 днів для формування декларації, отримання вантажу за кордоном і його представлення вже фактично на митницю для ввезення в Україну. Отримувач гуманітарної допомоги має бути відповідно внесений в єдиний реєстр. Система йому присвоює унікальний код отримувача, і тоді немає жодних проблем, перешкод для перетину з гуманітарними вантажами митного контролю. І якщо це не потребує додаткових документів, додаткові документи це мається на увазі, якщо це не товари подвійного призначення, товари не військові, то медицина, лікарські засоби, на деякі з них потрібно окремий дозвіл Міністерства охорони здоров'я. Також скасували вимогу отримувати звернення від військової частини. Тепер військовослужбовець фактично сам може бути набувачем, а не лише військова частина, як це було раніше. Насправді це дуже полегшило, це стало прозоро, це стало повністю контрольовано і зі сторони держави, і зі сторони донора. Він бачить і розуміє, куди йдуть і хто отримує насправді ці вантажі. Пане Андріане, все ж таки хочу повернутися до свого питання. У тестовому режимі з грудня місяця цей проєкт працював. То які складнощі виявили і як можете оцінити, з чим стикалися волонтери, що треба усувати, покращувати? Ну, та ж сама електронна декларація насправді дуже спростила ту систему, що тепер буквально за декілька хвилин з гуманітарним вантажем можна перетинати вже кордон, тому що все рівно, ну, більше було і вантажів гуманітарних раніше. Спочатку повномасштабного вторгнення, ну, весь світ, вся Європа дуже багато донатили, було дуже багато донорів, і навіть коли під'їжджав, там декілька машин стоїть на митниці, і хтось не подає електронну декларацію, а заповнює її вручну, це фактично могло відбуватися 15, 20, 30 хвилин. І коли назбирувалися машини, і ті вантажі довго, скажімо так, оформлялися і перетинали кордон. Тепер це обов'язково. Електронна декларація, вона дуже пришвидшує, вона вже є в базі в митників. Митник просто звіряє, чи немає ніяких порушень, чи немає ніяких змін. Візуально оглядає, ну, хвилина-дві, і машина проїжджає, і машини просто, якщо їх є велика кількість, дуже швидко перетинають кордон. Тому насправді скільки було проблематики раніше, вона практично цією зміною зараз все усунуто, все зрозуміло, все не так, як було дуже багато, скажімо так, недопрацювань. Тепер в тестовому режимі, коли вона 4 місяці відпрацювала, можна сказати, що наразі ідеально працює. А яка нині ситуація на польсько-українському кордоні? Чи там все ідеально для волонтерів? І наскільки ускладнений процес доправлення вантажів в Україну? От з огляду саме на блокаду поляків.
Ну, тут є дуже великий політичний аспект, тому що дуже багато і волонтерів, і взагалі українці не розуміють, як так польський дружній народ, який постійно нас підтримував, багато допомагав, і багато і військової допомоги йде, і це така як перевалочна база для військової техніки, яка йде на Україну. Але нещодавно в Польщі були вибори до парламенту, в парламент потрапили дві партії «Агроунія» і «Польські Строніцтво Людове», які представляють польських аграріїв в парламенті Польщі, які війшли в коаліцію, яка дуже важко і складно формувалася в польському парламенті. І тепер вони дуже надійно і потужно лобіюють інтереси польських аграріїв, і вони себе доволі почувають так дуже безпечно і прикриті своїми лобістами в парламенті. Без цих двох партій, які представляють аграріїв Польщі в парламенті, парламент не зможе нормально працювати, і тому аграрії собі дозволяють, ну, чуть ли не кожного тижня виставляти якісь нові умови, перекривають кордони. Це насправді дуже ускладнює доправку гуманітарних вантажів в Україну. Це і декілька днів може бути, були такі випадки, що і декілька тижнів через ці блокади кордонів не потрапляли гуманітарні вантажі вчасно до набувачів.